Столиці продовжує свою роботу форум «Україна-30», присвячений 30-річчю незалежності. Минулого тижня обговорювали питання коронавірусу та вакцинації. Сьогодні ж тема платіжки. На форумі політики та громадські діячі говорять здебільшого про ринок енергетики, оплату послуг, тарифи, те, що турбує українців сьогодні. Оксана Михайлова знає всі подробиці. Про енергетичну незалежність, тарифи та платіжки українців говоритимуть протягом всіх 3 днів форуму. Порушать чимало чутливих питань, однак заради діалогу з суспільством цей форум і проводять. Розпочали з нагального – тарифів. Міністр розвитку громади територій заспокоїв – комірне на теплопостачання до кінця опалювального сезону піднімати не будуть. Меморандум про це уклали раніше уряд та мери міст. І тепер Кабмін розробляє план, з яких грошей покрити різницю в тарифі. Обіцяють, що це не ляже на плечі лише місцевих громад. Але водночас самі українці мають дбати про енергоощадність. Для цього Європейський інвестиційний банк навіть надав нам 300 мільйонів євро. Враховуючи те, що у структурі платіжки витрати на оплату послуг з теплопостачання займають левову частку 70% в опалювальний сезон, звичайно. Саме енергоефективність має стати нашим пріоритетом сьогодні. Говорили й про газ. Його ціна зможе впасти, якщо запрацює повноцінний конкурентний ринок. У цьому переконаний голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв. Як доказ, у «Нафтогазу» річний тариф дозволяє й досі купувати газ по 4,70 за кубометр. Це значно вигідніше, ніж у приватних газбутів, які монополізували понад 70% ринку. Та важливий крок – створити єдину базу споживачів газу та електрики. Критично важливим завданням є створення єдиної національної бази всіх споживачів енергоресурсів, як газу, так і електроенергії. Якщо є вразливий споживач, замість того, щоб регулювати ціну для всіх, дати точково цьому споживачу грошову допомогу, так звану адресну субсидію. Ринок електроенергії теж обговорили. Цього опалювального сезону збої в енергопостачанні часті, впливає дефіцит вугілля та постійні аварії. Саме тому знову постало питання імпорту електроенергії, наголошує голова енергетичного комітету Верховної Ради Андрій Герус. Енергоатом блок підняв, і це добре. З другої сторони, в теплової генерації сьогодні 4 блоки вилетіли знову в аварійний ремонт, і ще один корпус вилетів в аварійний ремонт. І це за сьогоднішню добу. Тому, звичайно, що зараз пріоритет номер один, щоб кожного було світло і тепло, а потім вже, коли буде весна, тоді будемо приймати наступні рішення. При цьому Герус ініціюватиме законопроект, який обмежить імпорт з Російської Федерації не лише електроенергії, але й вугілля чи нафтопродуктів. Чернетка документу вже є. Оксана Михайлова, Наталія Кулик та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у YouTube та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.